Збереження історико-культурної спадщини є принциповим завданням кожного покоління. Закарпаття в цьому плані – унікальний регіон, де сплелись воєдино багато культур, етносів та релігій. Саме тому в нашій області постійно діють проекти по збереженню архітектурних об'єктів. Так наочно ознайомитись із однією з таких пам'яток архітектури до села Сокирниця, що на Хущині приїхав особисто голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс, який разом з керівником Хуської районної ради Юрієм Іванчо відвідали унікальну дерев'яну церкву. Обласна рада має постійно на контролі збереження архітектурної і релігійної сакральної спадщини Закарпаття. Безпосередньо дерев'яні церкви Закарпаття мають окрему програму для збереження в обласній адміністрації. Є департамент культури обласної адміністрації, він є виконавцем відповідальним цієї програми, а обласна рада фінансує з обласного бюджету цю програму. Фактично, ми бачимо на сьогоднішній день, ми маємо можливість вже частину реалізації цієї програми безпосередньо на цьому об'єкті, у Сокирницькій церкві дерев'яній. Ми дзвіницю відновили, бачите, стріху цієї церкви. На сьогоднішній день ми маємо можливість говорити про те, що ми зупинили руйнування, але ви бачите, що громада міста, місця цього, де ми знаходимося, села Сокирниця, вона турбується надалі, тому що ми розуміємо, що дерев'яні церкви, які у Румунії аналогічні, у Мармарощині внесені як спадок ЮНЕСКО, є надзвичайно потужнім туристичним магнітом. Це дає можливість розвиватися регіону як туристичний регіон, тому вони хочуть надалі продовжувати розвивати цей об'єкт, реставрувати. І ми сьогодні намітили перші кроки, як ми будемо рухатися і за яких джерел будемо черпати фінансування, яке треба. Це 2 мільйони 600 тисяч гривень потрібно для того, щоб повністю привести цей об'єкт до ладу, відреставрувати його. Звичайно, що таких величезних коштів одразу ми не можемо спрямувати на один об'єкт, хоча, можливо, би це було і правильно взяти, зробити його і віддати громаді для того, щоб вони могли використовувати це як туристичний об'єкт, але маємо обмеження у фінансовому ресурсі безпосередньої програми, тому будемо залучати програму «Єврорегіон Карпати». Закарпатська обласна рада є учасником і засновником «Єврорегіону Карпати» і будемо використовувати їхні можливості. Така дерев'яна споруда є неабиякою цінністю не тільки релігійної общини, але й всього району, так як разом із паломниками сюди приїжджають сотні туристів. 18-19 рік – це трошки більше, ніж 2 мільйони коштів було влито через департамент культури і архітектурної спадщини Закарпатської обласної державної адміністрації і через Закарпатську обласну раду. І треба відмітити, що лише подяка від мешканців села Сокирниці, депутатам обласної ради і апарату обласної ради, ну і так само департаменту культури і архітектурної спадщини Закарпатської обласної державної адміністрації. Особливо надзвичайно важливі і складні роботи були це відновлення покриття на Шпільові, тому що Шпілі досить великою висотою із 4 вежами, і складність полягала в тому, що висотні роботи, вони повинні були бути підтвердженими відповідним фахом працівників. Окрім того, повинен був бути дозвіл від Міністерства культури на виконання складності. Окрім того, повинні були бути і дозволи на виконання будівельних робіт, так як будівництво, чи вірніше реконструкція була надзвичайно складною. Ну і друге, це біля 600 тисяч на дзвіницю. Хотілося, щоб і цього року 600 тисяч було. Але наприкінці 2019 року через департамент культури і архітектурної спадщини, а й також за сприянням депутатів обласної ради, було виділено 600 тисяч на реконструкцію дзвіниці. Це спадок нашого села, який ми маємо і будемо захищати, і відновлювати, і боротися за нього, щоб він не загубився десь у площині років, щоб не розпався, щоб не втратити його. Реконструкція почалася вже десь з 13-го року, частково була відновлена ця частина.
і потім відновлена була ця вся верхня і купол вже в 16-му або 17-му році. Ну, частково тут, і потім вже цього року вже відновлена дзвіниця, сама дзвіниця, і там були прогнили опори, дуже такі 40 на 40 дубові опори величезні, які замінили дві опори по бокам. За словами голови Закарпатської обласної ради Михайла Рівіса, для Закарпаття принциповим питанням є збереження власної автентики. Тому така тенденція реконструкції об'єктів повинна тривати.